Квест для школярів у Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ проводять вдруге. Забути про стандартні дні відкритих дверей і зацікавити майбутніх абітурієнтів обрати саме цей виш. Головна мета заходу. Ми відходимо від стандартних заходів, які ми проводимо, це дні відкритих дверей, і хочемо, щоб їм було цікаво. Передбачено 9 локацій, на яких діти відчують себе майбутніми здобувачами вищої освіти, будуть розуміти деякі особливості праці поліцейського та майбутнього юриста. За суворо відведений час діти вирішували відповідні ситуативні завдання. Методом словесного портрету ідентифікували портрет злочинця, стріляли з різних видів навчальної зброї, заправляли ліжко і навіть допомагали судді винести вирок. Ми показуємо невеличкий відрізок справжнього судового засідання, звичайно, його моделі, справжнього судового засідання за звинуваченням Іванова Івана Івановича у вчиненні злочину, який називається «Доведення до самогубства». Ми розробили цю фабулу, відповідно, в цій фабулі працюють у нас прокурор, адвокат і суддя. Наші абітурієнти майбутні, вони, користуючись кримінальним кодексом, знайдуть цю статтю в кримінальному кодексі, подивляться санкцію і допоможуть, так би кажучи, судді прийняти це рішення. Ну, на цій, скажімо так, локації діти по методу словесного портрета определяли із представлених фотоснімків ті, які підпадають під описання. І, відповідно, они по внешним признакам очень похожи, но по некоторым отличительным особливостям, соответственно, можна їх определити. Профорієнтаційні хитрощі організаторів школярам припали до душі. Ми вже були в бібліотеці, здали тест на знання різних определень по части криміналістики і правової діяльності. Зараз ми судили чоловіка. Це прикольно, це краще, ніж просто сидіти і слухати нудні лекції. Так ти походиш по універу, познаєш людей. Оцініть свої можливості, може радикально поміняти мнення. Ті, хто раніше хотіли цього, можуть не витримати всі ці нагрузки. Тут дуже цікаво. Ну, в принципі, понравилось. Тренажерка класна. Крило Бережний, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.